Понад 200 тортів та сотні теплих слів для кількатисячного колективу медиків Прилуччини. З нагоди професійного свята народний депутат України Валерій Дубіль привітав чисельну медичну спільноту Прилуцького краю. Уже стало гарною традицією, що щорічно медичні працівники отримують солодкі подарунки до Дня медичного працівника. І сьогоднішній день не став виключенням. Окрім приємних слів, вітальних від Валерія Дубіля та Юлії Тимошенко, наші медичні працівники отримали святкові торти з вітаннями та побажаннями наснаги та сили в подальшій боротьбі, яка триває в нашій країні. Поздоровлення з ним медика отримали колективи прилуцьких амбулаторій загальної практики та сімейної медицини, Прилуцької стоматологічної поліклініки, дитячої лікарні, районної лікарні, сільських амбулаторій та ФАПів. Когорта наших працівників для нашої громади, вона надзвичайно важлива і становить у нас мережа 21 медичний заклад первинної медико-санітарної допомоги. Тож сьогодні ми отримали 21 солодкий подарунок, який ми за участі наших депутатів сільської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» розвеземо і привітаємо наших медичних працівників. Вітання від народного депутата Юлії Тимошенко та нашого земляка, народного депутата Валерія Дубіля, отримали ескулапи всієї Чернігівщини. Дорогі, вельми шановні наші лікарі, медики, герої. Під час війни усі свята відійшли на другий план. Ми всі працюємо заради найголовнішого дня – дня нашої майбутньої перемоги. Втім, День медичного працівника – це особливе свято. Сьогодні це можливість для кожного українця показати вам свою вдячність. Я дякую кожному з вас за вірність професії, за вірність людям, за вірність нашій рідній Україні. Будьте впевнені, вас поважають, цінують, а багато хто завдячує навіть своїм життям. Молю Господа за вас та ваші родини. Слава лікарям та нашим воїнам. Слава Україні, героям слава. Все буде Україна. У воєнний час Валерій Дубіль продовжує допомагати медичним закладам Чернігівщини. Раніше медикаменти нардеп передав в онкоцентр, відділення реанімації, лор-відділення обласної лікарні, протитуберкульозний диспансер. Також ліки направили до Прилук, Борзни, Городні, Корюківки, Ніжина, Ріпок, Семенівки, Сновська, Сосниці, Новгород-Сіверського та Коропа. Сили та ресурси Валерій Дубіль вкладає і в допомогу медикам із Дніпра, Запоріжжя, Миколаєва, Харкова та Донбаса.